Повне і безстрокове перемир'я на Донбасі не протрималось і години. Проросійські бойовики почали обстріл фактично одразу після оголошення режиму тиші. Від першої до третьої ночі поливали вогнем щастя на Луганщині. Окупанти атакували з мінометів 82-го калібру, гранатометів і кулеметів, а на світанку обстріляли з мінометів «Троїцьке». У Зайцевому, на іншому фланзі ділянки фронту на Світлодарській дузі, цієї ночі було тихо. Втім, армійці, які тримають тут оборону, не надто вірять, що противник буде дотримувати перемир'я. Це підтверджують постійні провокації з боку ворожих укріплень і вилазки диверсантів. Ігор Левинок продовжить. Ну там 50 метрів до них. Селище Зайцеве, фактично, це передмістя Горлівки. Лінія фронту тут проходить по вулицях. Дві третини населеного пункту контролюють українські солдати, решту – окупанти. Відстань між укріпленнями сторін мінімальна. Можна докинути навіть ручну гранату. От видно їхні бойниці зразу. Буквально метрів 60 у цього грубки. Хлопці кажуть, сьогодні бойовики затихли, ніч минула відносно спокійно. Бійці пов'язують це з черговим перемир'ям. То по нас вони вже щось перестали стріляти. Та чи довго триватиме таке затишя? Українці не вірять, що бойовики дотримуватимуться цілковитої тиші. І останні підтверджують це. Стрілкова зброя. То що це? Напередодні російські найманці 4 години обстрілювали Зайцеве. Від займистих набоїв згоріла одна хата. Ворог застосував майже увесь свій арсенал. Мовчала хіба що важка артилерія. РПГ, ДШК, ПКМ, АК. Ну, міномети б'ють аж у село. Сюди в ним то мала відстань, що вони своїх не зачепили. А нещодавно двоє ворожих диверсантів зробили навіть вилазку. Підповзли до наших позицій, хотіли закидати гранатами, та наші їх засікли. Ну, підспустили ще на ближню типу відстань, щоб краще влучити. І один утік, а другий вже не встиг. В темнік подивився, не в тім і в теплік. Побачив, дав бой. Військові просять на позиції працювати дуже хутко, бо ворожі кулі прошивають геть усе. Шмат заліза, що закриває бійницю, немов решето. Навіть мішки з піском не витримують. Степан каже, ця пробила бруствер, просвистіла над вухом і врізалася в глиняну стіну. Ще гаряча була, мабуть, так? Так, ще яка гаряча. Під час відносного затища обидві сторони зміцнюють позиції. На тому боці чутно гуркіт ворожої важкої техніки. Чути, що і гусенична техніка, типу БМП, щось прогривається, і деколи привозять, під'їжджають Урали, якісь там, може, то боєприпаси підвозять, там щось таке. Тож і наші солдати не розслабляються. Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Донеччини, новини телеканал «Інтер».